передні стінки. Раз, два, три, чотири. Технологія вам вже зрозуміла. Так воно по колу, по спіралі рухається і зменшується. Раз, два, три, чотири. Так. Прив'язуємо п'яту петлю з двох останніх петель. Так. Перев'яжемо далі наступний сегмент. Раз, два, три, чотири. П'яту, шосту розвертаємо правою спицею, знову повертаємо на ліву спицю, прив'язуємо виворотньою петлею за передні стінки. Раз, два, три, тепер три в сегменті, а четверту прив'язуємо з двох петель. Раз і два. Розвертаємо, назад повертаємо. Це у нас четверта петля сегменту. Так. Раз, два, три і четверта петля після розворотів з двох петель, чотири. Так. Раз, два, три чотири. Раз. Ой, сунулася. Два. Три, четверту, п'яту розвертаємо і прив'язуємо виворотньою петлею за передні стінки. Назад повертаємо на ліву спицю. Так, це чотири петлі. Раз, два, три петлі сегменту. Розвертаємо правою спицею. Знову повертаємо на ліву спицю і прив'язуємо разом четверту петлю сегменту. На кожній спиці у нас по два сегменти. Це що, вони заплуталися. Так. Раз, два, три. Розвертаємо дві останні сегменти петлі і прив'язуємо, повертаємо назад на ліву спицю і прив'язуємо разом виворотньою петлею за передні стінки. Ось таким чином у нас виходить рисунок. Раз, два, три, три. Дві петлі розвертаємо. Розвертаємо і назад повертаємо на ліву спицю. Так. Прив'язуємо
останню петлю сегменту. Відчуваєте, що зменшується у нас? Зменшується, зменшується. Все красивіше і красивіше. Так. Я вже заморилася стояти. Так, це в мене тут три має бути. Три. І четверту петлю ми в'яжемо з двох. Так. З двох петель четверту. Зняла кільце. Тепер треба рахувати. Так, раз, два, тепер по дві, а третю вив'язуємо з двох останніх петель. Сегменту. Так, повернули назад на ліву спицю і прив'язали виворітньою петлею. Де воно тут зачепилося десь? Угу. Ось воно зачепилося. Так. Все. Тепер по дві. Третю вив'язуємо з двох. Так. Наша потилочна частина майже готова. Раз, два, розвернути, розвернути. То дивіться вже до кінця. Я щось думаю, що ніхто не буде тут до кінця це дивитися, але я вже дов'яжу, що ж мені робити, мені треба дов'язати. Так, дві. Третю петлю в'яжемо з двох петель виворітньою петлею за передні стінки. Так. Петелек все менше і менше. Раз. Два. Ці дві розвертаємо. Раз, два. Ці дві теж розвертаємо і так само прив'язуємо разом виворітньою петлею. Так. Раз. Ага. Два. Ці дві розвертаємо. Зараз ми як подивимося, що у нас там на виворотній стороні. Красиво буде. Давай, закінчуйся вже ще трошечки. Я вже ж скільки його плету. Так, наступний сегмент. Дві петельки розвертаємо. І це вже у нас третя петля. Так. Тепер в'яжемо одну петлю, а дві прив'язуємо разом. Буде по дві в сегменті вже. Разом.
Здавайся, ми вже майже ж дов'язали. Ще трошечки і буде красиво. Але треба закінчити його. Раз взялася, то треба вже дов'язати. Так. Раз, дві петлі розгортаємо правою спицею, наділи на праву спицю за задні стінки, повернули її і прив'язали. Так, тепер знову одну прив'язуємо, а дві наступні розвертаємо. Так, так, так. А технологія дуже проста. І буде гарно доповнювати якийсь серіал вашу роботу. Будете дивитися і плести собі тихесенько. Потилично частину шапочки. Так. Зараз вже закінчуємо. Угу. Давай, шапка, здавайся. Оп, знов з центру камери з'їхала. Що так? Так. Ще одну петельку зв'язали і ще дві прив'язали разом. Після розворотів разом виворітньою петлею за передні стінки. Отака квіточка в нас виходить. Бачите, вже пелюстки видно. Так, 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 так. Раз, щоб не потікали петлі. Наприкінці хочеться швидше закінчити, щоб красиво було. І щоб петлі не потікали, як ото з самого початку. Так. Звернули, повернули, пов'язали. Шапка, здавайся. Здавайся, здавайся. Буде красива шапка для гарної дівчинки. Так. Давай, одягай, кажу вже. Дов'язуйся. Так. Раз. Два. Тепер в сегменті буде у нас по одному. Кожні дві наступні ми прив'язуємо разом. Розвертаємо так, за такою ж схемою і разом прив'язуємо. Тобто у нас 8 петель залишиться. А потім відріжемо ниточку і протягнемо гачком через петлі. І те все. І робота буде закінчена. Розвернути. Розвернути. Так. І прив'язати. Так. Знов розвернути. О, сусід вже з дріллю. Я не знаю, чути вам чи ні, але мені чуть. Як він нагадує, що він є. Так. Розвертаємо дві петельки.
правої спиці, повертаємо на ліву спицю. Так. Вже петель менше стало і воно. І наступні дві петлі так само. Знімаємо і розвертаємо. І прив'язуємо разом. Так. Так. Зараз же закінчимо. Закінчу. Так. Дві петлі. Ці дві петлі. У нас вже майже петель не залишилося на спицях. Все. Закінчили. Так. Цю ще одну прив'язати разом. Дві ось цих петлі і все. Тепер будемо гачком все стягувати. Так. Все. Зробили. Це в нас таке вийшло. Дуже не прив'язуємо. Там одна осталася. Ось так. На кожній спиці у нас по дві петельки. Два сегменти, дві петельки. Це наша шапочка сова. Так. Це у нас на виворотній стороні. Зараз стягнемо, відріжемо і стягнемо. Петлі. Ні, я ліпше з цієї сторони почну на себе тягнути крючком, гачком. Так. Раз. Так. Ці дві петельки зараз протягнемо. На себе воно буде ліпше. І ще тут. Так. Це у нас тут остання петля. Давайте ми її витягнемо. Теж протягнемо, щоб не забути, де вона тут у нас. Де вона? Ось вона.
така у нас шапочка. Це треба витягнути вниз на виворітню сторону, чи може ще трошечки протягнути нам. Раз, один по колу, щоб було більш надійно. Треба вже вниз його витягувати, цю ниточку. Вниз її тягнемо. Ні, з цієї сторони підлізу. І витягну вниз. Ось так. Це у нас ось така на виворітній стороні квіточка. Це по лісточки, щоб було видно. Вісім штук листків. Ось. І це лицьова сторона. Нашої язки. Зараз я розправлю трошечки, перетягнула тут. Ось.